продовжуємо інформаційний ранок 1 листопада. В ефірі «Поділля Центр» черговий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! До кінця року в Хмельницькому з'являться дві нові розумні зупинки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зупинку збудованими електронним табло, USB-входами та камерою відеонагляду інвестори встановлять на двох локаціях – «Оазис» та вулиця Панаса Мирного, розповідає Андрій Бондаренко. По камерах бачить оператор, який нам встановлював зупинки, інвестор, як працює, чи дотримується графіків руху. Так само бачать і наше управління транспорту за допомогою програми, чи вчасно приїжджають транспортні засоби. Як я вже казав, контроль за допомогою розумних зупинок дав нам можливість більш дисциплінувати перевізника. І як я вже казав, саме от на підставі цієї роботи ми визначилося з розірванням договорів. Пасажир звикає до графіку, пасажир приходить на зупинку вже в той момент, коли він знає, що в цей час буде тролейбус чи маршрутка. Андрій Бондаренко додає, міська влада створює алгоритм переходу на великогабаритний транспорт. Це має зменшити кількість малих маршрутних таксі з наступного року. Є доручення міського голови, в нас вже на виході програма, алгоритм переходу, заміни маршруток на великогабаритні автобуси, ми його скоро представимо громадськості. Ну і ще раз хочу зупинитися на тому, що ми розпочали процедури придбання в лізинг великих автобусів. Ну, принаймні, зараз ми говоримо про 15 одиниць транспорту. Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у Хмельницькому у ніч проти 1 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Дорожньо-транспортних пригод не зафіксовано. Патрульні зареєстрували 49 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшла рекордна кількість викликів від початку року, а саме 97. Більшість із них через порушення тиші. У 10 дворах хмельницьких багатоповерхівок завершують капітальний ремонт. На 20 прибудинкових територіях його закінчили. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Кожного року ми збільшуємо кількість виділених коштів на капітальний ремонт прибудинкових. Цей рік став не винятком. Якщо говорити про такий вже на сьогодні далекий 16-й рік, то тоді ми виділили 4 мільйони на капіталку. В 17-му там було десь в районі 10. Минулого року ми освоїли 22,5 мільйони, і цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій. 20 ми вже зробили. Більше про капітальний ремонт прибудинкових територій розповість моя колега Наталія Сідова у наступних випусках новин. Лабіринт значень. Під такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї відкриється виставка київського художника, почесного академіка Національної академії мистецтв України Олександра Дубовика. Про це повідомила директор музею Ольга Долінська. За її словами, у Хмельницькому митець свої роботи представить вперше. Перше – у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу. Детальніше про виставку київського художника Олександра Дубовика дивіться у наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Побачимось!